Більше про вступну кампанію, результати мультитестів та старт нового навчального року. Далі говоритиму з Сергієм Шкарлетом, міністром освіти і науки України. Пане міністре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, дуже дякую. Закінчилася основна сесія національного мультипредметного тесту. Можете вже підбити підсумки? Скільки дітей взяли участь в тестуванні і в яких містах вдалося провести оцінювання? Ви знаєте, основна сесія національного мультипредметного тесту – це одна з трьох, тривала з 22 липня по 4 серпня. Попереду ще дві. І на сьогодні маємо попередні підсумки підбити, адже 187 345 учасників вже отримали результати. Ми пишаємося тим, що в 250 населених пунктах України були організовані пункти складання національного мультипредметного тесту, а також 40 міст Європи було задіяно до такого складання. Якими складнощами, можливо, ви зіткнулися за кордоном? У нас був Вроцлавський технічний, Вроцлавська політехніка, яка на майже за один день до початку вступу скасувала проведення НМТ, і в нас там близько 4 тисяч дітей залишилось поза можливістю. Але на додаткову сесію ми обов'язково їх перереєстровуємо для того, щоб жодна українська дитина не залишилась осторонь від складання національного мультипредметного тесту і від шансу вступити до українських закладів вищої освіти. Щодо оцінювання дітей з окупованих територій. Голови цих міст заявляли, що були утиски дітей та їхніх батьків, їм не дозволяли брати участь у тестуванні. От як було організоване тестування там і скільки дітей там склали тест? Ви знаєте, на жаль, на окупованих територіях ми не змогли організувати сесію національного мультипредметного тесту, адже російські окупанти не дозволяли взагалі вести мову про навчання за українськими наративами, українськими стандартами. Але при цьому знаю непоодинокі випадки, коли і студенти, і викладачі, і батьки, і учні масово відмовлялися від навіть будь-якого згадування про навчання за російськими наративами. І ми пишаємося нашими і дітьми, і студентами, і батьками. Ми на сьогодні ті, хто не зміг, на жаль, прийняти участь в основній сесії національного мультипредметного тесту, є ще шанс скористатися можливістю вступати в додаткову сесію і в спеціальну. Ми сьогодні не володіємо кількістю випускників з тимчасово окупованих територій, які вже пройшли тестування, адже ми не збирали ці дані з питань міркування безпеки саме цих дітей, адже там наджорстко відслідковують будь-які прояви українства і вплив до таких і фізичних тортур застосовують і до студентів, і до учнів. Тому з питань міркування безпеки, поки такі списки ми не оприлюднюємо. Дуже болюче. Дуже болюче питання. От ви говорили за дітей на окупованих територіях. Дійсно, а от за ці 8 років, знаєте, це вже покоління виросло тих, хто навчався, не маючи змоги вивчати історію України. Так, в них вкладали ненависть до їхньої України. Тим не менш, от ці діти, які виїхали і здавали тестування, були до них якісь поблажки? Вони не мали можливості, знаєте, вчити мову, наприклад, історію? Ми не говоримо тут ні про які поблажки. Питання йде про максимальне залучення дітей з тимчасово окупованих територій. Навіть починаючи з 2014 року, держава в особі президента України Володимира Зеленського, уряду України, докладала всі ці роки, всі ці 8 років, в тому числі і цей рік, максимум зусиль до того, щоб максимальна кількість молоді вступала до закладів вищої освіти України, навчалася за українськими стандартами. Неважливо, чи мали вони можливість на окупованій території вивчати українську мову або літературу, адже дотаційні всі програми і курси максимально лояльно, максимально з великою інтенсивністю вони проходили в закладах вищої освіти України, в школах України. І тим самим досить часто вони абсолютно не відставали ні по українській історії, ні по українській мові, ні по українській літературі, адже всі родини на окупованих територіях, більша частина родин, вони живуть з Україною, у них серце Україна, тому і історія, і українська мова, вона культивується в наших родинах, ми пишаємося тим самим.
Адже для дітей з особливо небезпечних територій, з тимчасово окупованих територій на сьогодні, є можливість брати участь у конкурсному відборі з результатами дистанційної очної, я ще раз повторюю, дистанційної очної сесії, за їх вибором в формі індивідуальної усної співбесіди замість національного мультипредметного тесту. Тобто це аналог вступу за попередні роки без ЗНО, а сьогодні без національного мультипредметного тесту, виключно за індивідуальну усну співбесіду, і скористатись квотою 2, яка дає право на вступ і навчання за кошти державного бюджету. Ви наголосили на тому, що це одна основна була сесія, а тепер буде дві додаткові. Коли вони саме заплановані? І чим вони, можливо, відрізнятимуться від основної? Я вам дуже дякую за запитання, адже це дуже важливо. Сьогодні ми готуємося вже до додаткової сесії, яка пройде з 16 по 20 серпня, і спеціальна сесія буде проходити з 12 по 16 вересня. Вони нічим не відрізняються від основної сесії, адже це лише додаткові можливості залучення абсолютно всіх бажаючих випускників дітей з тимчасово окупованих територій, включаючи ті території, які вже 8 років окуповані, до можливості вступу на навчання до закладів вищої освіти України, фахової передвищої освіти України, навчання за українськими стандартами. І от таке ще цікаве питання. 2 роки дистанційного навчання через пандемію, півроку через обстріли всієї України. От по результатах тестування, що можете сказати про рівень знань дітей? Дуже дякую за запитання. Ви чуєте нас? Так, так, так. Я вам дуже дякую за запитання, оскільки на сьогодні той національний мультипредметний тест, який є вступ 22-23 року, в принципі, не можна порівнювати з попередніми роками вступу по зовнішньому незалежному оцінку. Оскільки національний предметний тест складався один на 3 предмети, в інших роках кожен предмет складався окремо, і тому в національному мультипредметному тесті по цьому року не було можливості надавати розгорнуті відповіді. Завдання стосувалися лише обмеженого кола тем. Наприклад, по історії України це тільки сучасний період. Але разом з тим, я пишаюся абсолютно всіма нашими дітьми. Більше ніж 6,5 тисяч випускників отримали щонайменше 200 балів по одному з предметів. І це враховуючи те, як вони готувалися. Адже з 24 лютого було широкомасштабне, повномасштабна агресія, повна війна в Україні, яку не можна назвати ніякою спецоперацією. Діти перебували під обстрілом, діти перебували під бомбуванням. І при цьому такий надвисокий результат в цьому контексті. Пишаюсь дітьми, пишаюсь батьками, пишаюсь вчителями нашими. Адже не тільки сьогодні в Україні, вся Європа, весь світ, який прийняв на навчання наших дітей шкільного віку, наших студентів, абсолютно високо оцінюють рівень знань всіх наших учасників освітнього процесу. Я вам дуже дякую за увагу до освіти. Це наша гордість, це наше майбутнє. Дякую вам за розмову. З нами на зв'язку. Дуже дякую вам. Так, з нами на зв'язку був Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України.